секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Литвиненко заявив, що позиція України дуже проста, і він переконаний, що вона буде підтримана учасниками саміту миру у Швейцарії у червні 2024 року. Мовляв, це справжній дипломатичний трек, який має всі шанси сприяти досягненню справедливого миру. Литвиненко також додав, що Україна нині потребує не перемир'я на 2 роки, а стійкого миру на десятиліття, який би уможливив розвиток України. Він також висловив сподівання, що на цьогорічному Вашингтонському саміті НАТО Україна таки отримає запрошення до Альянсу. Втім, що важливо, він додав, що в уряді таки усвідомлюють, що вступ не відбудеться завтра, але вже запрошення охолодить багато гарячих голів на Російській Федерації. І каже, що воно сприятиме деескалації, а не стане конфронтаційним кроком. Мовляв, досвід Бухарестського саміту 2008 року таки довів: у відносинах з Путіним чітка визначеність стабілізує ситуацію, а її відсутність, навпаки, провокує Росію на агресивні кроки. Я нагадаю, що у червні в Швейцарії відбудеться перший саміт щодо української формули миру. Учасниками стануть різні країни, але росіян на захід не запрошують. А от на другий саміт, вважає голова Офісу президента Андрій Єрмак, росіян можна покликати. В свою чергу президент Зеленський, коментуючи це, сказав, що на першому саміті Україна розраховує на створення плану, після чого технічно країни працюватимуть щодо кожної з криз, утворених війною, та підготують документ подібно до того, як це було із зерновою ініціативою. Але я тут також додам, що зі слів президента Володимира Зеленського, це не значить, що Росія прийме цей документ. Бо нині ніхто взагалі не може гарантувати, хто там буде з їх боку. Але сам документ буде представлений перемовниками російській стороні. І Україна буде готова до другого саміту і до відповідних дипломатичних кроків, сказав Володимир Зеленський. І я нагадаю, що українська формула миру включає 10 пунктів, зокрема відновлення територіальної цілісності до кордонів 1991 року. Інна, я ще звернув увагу на те, що секретар РНБО наголосив, що ситуація на фронті є вкрай складною, але далеко не катастрофічною. Сили оборони продовжують важкі виснажливі бої за маленькі села і селища у Донецькій і Запорізькій областях. Набагато гірше, що росіяни спрямовують свої повітряні сили проти об'єктів критичної інфраструктури, використовують апробовані у Сирії стратегію провокування міграційної кризи тощо. Дійсно, далі ми будемо говорити про це, як я вже зазначила на початку цієї інформаційної години. Ми обов'язково поговоримо про ситуацію на фронті, тому що з'явиться експерт у нашій студії, розкаже нам, яка зараз ситуація. А далі про таке: щойно стало відомо, що таки завершено розслідування щодо Гринкевича-старшого у скандальній справі про підкуп керівництва ДБР. Отже, Державне бюро розслідувань таки завершило досудове розслідування стосовно львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, який пропонував $500 тисяч США одному з керівників головного слідчого управління ДБР, а саме за сприяння у поверненні вилученого майна, а також закриття кримінального провадження відносно підконтрольних йому компаній. Розслідуванням встановлено, що наприкінці грудня 2023 року підозрюваний намагався підкупити заступника керівника відділу ДБР, як я вже казала, за $500 тисяч. Він тоді просто просив сприяння у поверненні ось цього вилученого майна, а саме майна, яке знаходиться на території митного поста Чайки Київської митниці. Також за ці кошти підозрюваний просив далі взагалі не проводити процесуальні дії та закрити кримінальне провадження стосовно нього за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Збройних сил України. Ми всі пам'ятаємо цю скандальну історію. На цей час сторона захисту ознайомлюється із матеріалами досудового розслідування, після чого його передадуть до суду. Ну, Ігор Гринкевич, нагадаю, згідно з рішенням суду про запобіжний захід, досі перебуває в СІЗО. Бізнесмен також є і фігурантом ще в одному епізоді. Це вже в іншому, там, де його підозрюють у завданні державному бюджету України збитків на майже $1 мільярд.